Сьогодні на ланах України вирощується 12 сортів ярого ячменю селекції Інституту рослинництва імені Юр'єва. Ще 9 сортів проходять державне випробування. Створюючи нові сорти ячменю, вчені інституту дбають, щоб аграріям було вигідно вирощувати цю культуру. А Україна займала гідне місце серед світових експортерів ячменю. В Інституті рослинництва імені Василя Яковича Юр'єва ведуть селекцію ячменя з 1910 року. Ми працюємо в двох направленнях в основному. Це пивоварені ячмені і зернові. Зараз збираємося працювати по новим направленням. Голозерные, которые очень снижают затраты в переработке крупу, а также ячмени с высоким содержанием амилопектина, которые очень важны для детского питания и диетического, диабетического. Серед сортів ячменю Інституту рослинництва імені Юр'єва є такі, які науковці вважають справжнім проривом у селекції. Дійсно, оце сорт наш модерновський, так сказати, новація, це наша ноу-хау. Він в порівнянні із сортом зірець і іншими сортами не має осюків. Це дуже важливо, по-перше, для тваринництва, тому що осюки самі по собі, вони травмують у жвачних тварин, як корови, травмують ротову порожнину, шлунок, стравохід травмують, і вони тоді хворіють із-за цього. А цей сорт якраз безостий, немає цих остюків. Краще працюють комбайни, тому що немає остюків і легше йде обмолот зерна. Нам вдалося створити безостюковий ячмінь. І вже зареєстровані сорти, які дають на 1, а то й 2% більше білку. І урожайність. Випробування показали, що такі сорти здатні давати свободно в наших умовах при достатньому влагозабезпеченні. Це 5-7 тонн з гектара. Це новий прорив, будемо так казати, в селекції і, відповідно, в веденні сільського господарства не тільки на Харківщині, а й в інших областях. Площа посівів ячменю в Україні сягає понад 5 мільйонів гектарів. Проте погодні умови для його вирощування в нашій кліматичній зоні не завжди сприятливі. Сорти, створені селекціонерами із Інституту Юр'єва, максимально адаптовані до місцевих кліматичних умов і завжди дають добрий врожай. В ряді господарств Харківської області в зоні нестабільного зволоження можна отримувати врожайність від 5,5 до 6,5 тонн з гектара. В зоні достатнього зволоження Вінницька область можна отримувати врожайність від 7 до 8 тонн з гектара. На прикладі агрофірми «Джулинка», де врожайність ячменю ярого склала 8-13 тонн з гектара. Всі сорти, які створені в Інституті рослинництва імені Юр'єва, є екологічно-пластичними до умов вирощування. Завдяки селекціонерам вплив негативних факторів на формування врожайності зерна зведено до мінімуму. В посушливих та несприятливих умовах можна отримувати від 4 до 5 тонн з гектара урожайності. Також сорти добре реагують на інтенсивні технології вирощування із застосуванням біопрепаратів, мікродобрив, добрив. Прибавка врожайності зерна при цьому складає від 1 до 1,5 тонни з гектара. Над тим, щоб сорти ячменю харківської селекції були максимально захищеними від шкідників та збудників хвороб, працюють в лабораторії стійкості до біотичних факторів Інституту рослинництва імені Юр'єва. Є такі зразки, які в нас при впровадженні шкідника дають можливість зразу компенсувати за рахунок от того одного ушкодженого стебла, дають 2-3 стебла додаткових. Хоч у них невеликий колос, але він компенсує отой головного стебла колосок по урожайності. Вже протягом багатьох років Інститут рослинництва імені Юр'єва – надійний партнер для українських пивоварних компаній. Ми передавали їм образи, і вони зробили аналіз. Із цих образів найкраще – це інклюзив і парнас. У них дуже високе пивоваренне качество, дуже низьке содержання білка, и очень высокая экстрактивность, что очень важно для пивоварения. Директор Института рослинництва имени Юрьева запевняє, харківські селекціонери своєю роботою всіляко сприяють тому, щоб люди вживали корисну їжу. Це вся продукція, яку можна отримати із зерна ячменю,
вона повинна бути здоровою для вживання. Тобто інститут працює для здорового харчування. Це і пиво, і борошно, і крупи, і пластівці, і багато-багато іншого, що сьогодні подається до столу будь-якого громадянина. І дійсно, за останні 20 років в інституті є достойні розробки, які пов'язані якраз з цим напрямом. Тобто продукція для здорової їжі. У дослідному господарстві «Елітне», яке спеціалізується на виробництві і реалізації насіння, стверджують, на сьогодні сортам ярого ячменю Інституту Юр'єва в Україні рівних немає. Проведя детальніший і довгосрочний аналіз всієї посівної продукції, представленої отечественної селекції, представленої на ринку України, ми прийшли к однозначному виводу, що сорта селекції Інституту імені Юр'єва саме перспективні. Перспектива их заложена генетически в самом сорте. В первую очередь касаемо урожайности. Во вторую очередь это интенсивность этих сортов. В третью это районирование этих сортов. По этим трем основным показателям эти сорта заняли наибольшую нишу на всей территории нашей страны. Селекціонери Інституту рослинництва імені Юр'єва продовжують працювати над створенням нових, якісних та високоврожайних сортів ячменю, які відкривають додаткові можливості для використання цієї культури та розширюють географію вирощування сортів харківської селекції.